Завтра в програмі «Ранок на тисі» прокидайтеся разом з Іванкою та Антоном. До них у студії завітає Денис Ман і розповість про нові туристичні путівники. Окрім того, ви почуєте більше про роботу благодійної організації «Believe in You». А ще з нагоди святкування Міжнародного дня ромів до нас в студію прийде ромський колектив і виконає кілька композицій. Прокидайтеся з програмою «Ранок на тисі».